Так, берем спрей и украшаем окна. Что того? Ёлочка. А ну сейчас снижим. Кроки. Фу, як навоняхає. Навоняхає. Але потім переставляється. Хатка. Від хатки. Топ-топ. Ой, не можу тримати мене овечки. Веся, арматура, аллилуйя. Сніжиночки. А ой, яка сніжиночка. Ні, там має бути завірюха. А, фу, як на фу. Біла, біла, біла. Треба більше коротатися. Закрити очі. Ні, там гроші дати? Так. Ох, і сніжиночки. Дати гроші. А от вона крутна, але ні. Фу. Фу. От, от таким спреєм ми украшаємо окна на Новий год. Да. Так, украшаємо ету окошечко. Ух ти! Ух ти! Фу! І ще таке у нас окошечко, от з такими украшеннями. Ага. Украшаємо зал. Украшаємо зал. Украшаємо зал. Ей, волк, привіт! Може, не завжди десь справи, або вдома, або ще десь, а до овечок купити. Це везмі. Вони служить їх змістя. Краще потім до тим лопати. Завтра Пан корпоратив зимає там уже каждый раз. Еще много раз. Папарацци. Виталик, мне это его пробовал. Ух ты, а ну покажи. Виталик, прикинь. Виталик, зима. Где? Алло. Баб'є царство, ого, ого, класний праздник, ого. Каже, ти що робиш? Та Іваня, чи там можна відключати? О, вже не баб'є царство. Чому ще? Та ви малий вбивати? Там щось подбиває. Витягай, нічого не пробувати. Стефан, ти не стій, де ключ? Брим, брим. А, Ніка, сайт?
Ці виховательки ж дзвонила собі. А дівчата, сім'я алкоголіків, запоїних, хто не прийде, зріж, забудуть дитину забрати. Ужас. Робити паперишки? Можна паперишки? А до тебе ж були папірушки. Папір. Вітер в зиму закохався, дні ночі милувався і шептав лиш її призначені. Да, ключі. А вот тут. А це Фаселівська, а тут ось.